Сталкера шукаю. Косого. Зустрічали? Ну, заходив тут один. Клікуху не питали. Куди він пішов, бачили? У нас тут що, довідку? Набридли мені розмови. Нудно. Братва, сталкер занудьгував. Треба полоскотати. Тримає в курсах. Десь тут якийсь сталкерок підозрілий. Ми його шуганули в бік хутора. Не хвилювайся, весь хабар буде ліпше за новий.
укриття! На зв'язку. Отже, дивись, я цю систему нещодавно розробив. Якраз, щоб за КПК новачків відстежувати, які після викиду, ну, сам розумієш. Нам треба налаштуватися на три точки та з їхньою допомогою знайти КПК косого. Дві я вже налаштував. Це не важко. Тобі залишилась третя. Дивись, не впади там тільки. Миколаїч попереднього скелелаза місяць штопав. Пішло щось. Так, зараз дамо трохи більше на підсилювач. Ух, твою ж мать! Антена горить. А то я не знаю. Викид, щоб його знову всі котушки міняти. Раз, тихо, дай подумати. Так, поряд... Ще одна антена є. Древня, як гівно мамонта. Але коли востаннє просив перевіряти, наче працювала. А цю тепер тиждень лагодити, не менше. Тупай туди, координати скинув. Зачиняй, каже наглухо. У мене на сході лівак вимальовується взагалі-то. Два ящика патронів обіцяв. А тепер що? Мені їх на хліб мазати чи як? Та не сти, вигородь все. А поки не метушися. Плотей он з кордону поплюй. Ей, Сугаєв, неси пузир, сумувати будем.
Посумуєш тут, ага. Сухін, старий хрін, зовсім озвірів. Каже, стріляти буде. На, сумних. Прикинь. Тарас, якось воно розрулиться з цими патронами. На зв'язку.